Миколаївські портовики продовжують протестувати проти свавілля керівників підприємства. Ми вже неодноразово розповідали про численні порушення трудового законодавства, про звільнення фахівців, котрі відмовились брати участь в корупційних схемах, про небажання керівництва порту співпрацювати з профспілками. 16 листопада представники колективів порту пікетували будівлю Міністерства інфраструктури України. Головною вимогою тепер була відставка міністра інфраструктури, котрий не відреагував на звернення до нього представників колективу та профспілок порту. До честі Володимира Омеляна, він не пройшов повз пікетувальників. Минулого тижня я зустрічався з профсоюзами, правильно? Да, і нічого не рішили. Минулого тижня ми домовилися, що мною буде підписано наказ про перевірку в Миколаївському порту. Наказ підписано. Робоча... Прошу. У нас буде комплексна перевірка повністю по всьому Миколаївському порту. І порт, і адміністрація морського порту Миколаїв. Ми живемо поки що в правовій державі. Є запит Генеральної прокуратури. На запит Генеральної прокуратури і ми домовилися з профсоюзами, що ми проведемо перевірку. Но додаток до цієї перевірки буде перевірка так само адміністрації морських портів Миколаївському порту. За результатами комплексної перевірки буде прийнято відповідне кадрове рішення. Ми з профсоюзами домовлялися, що ви надасте факти, ті, які вважаєте, що відбуваються дискримінаційні по відношенню чи до колективу, чи до ситуації. Ці факти будуть також підставою для окремої роботи цієї комісії. Робота буде публічна. Будь ласка, комісія знаходиться в Миколаївському порту з якого дня? Коли вона? Вчорашнього дня Миколаївського порту. Допоможіть, розкажіть правду. Щоправда, портовики переконані, що ця перевірка процедурно скоріше допомагає нинішнім керівникам порту, ніж аналізує їх дії. А розпочали перевірку з ініціативи Генеральної прокуратури. Перевірка ведеться виключно по періоду, який не відповідає тому, що ви хочете нам тут сказати. Ви нам розкажете перевірки, та ми вже бачили цих перевірок, знаєте скільки? Кожен місяць порт перевіряли. Примір хочете? Я вам зараз приведу. Вони хочуть зробити... ультразвукове випробування печалів. Ви зрозумієте, що це отаке во. Бо більше другого нічого не придумаєш. На це йде 8 мільйонів гривень. Я коли був першим заступником, ми це робили 80 тисяч гривень. Все обстеження було, все повністю обстеження було зроблено. 8 мільйонів, подождіть. Ви хочете факти? Ви членам профсоюзу сказали, фактів немає. Я вам кажу, перший факт, другий факт. Вони що роблять? Вони беруть. У нас є охорона портовська, яка працює вже скільки років. Приходить товариш Пінькас, генерал-майор, не знаю якої там служби, яку всю пенсіарну, або як вона там називається, і каже, та ні, ця служба ніяка, вони там нічого не роблять, вони нічого не можуть. Я приведу своїх, кого він привів? Він привів і провів тендер, в якому очікувана вартість 870 тисяч гривень за 31 день. Це 23 тисячі на одного чоловіка треба потратити коштів. І він все робить, щоб перші, які там були в цьому списку, а там хто? ДСО. Там ще якась фірма, які дали 400 тисяч дали, а ці дали 878. І він хоче провести цих. А тепер скажіть мені, а як це так може бути? Вони провели тендер, в якому було сказано провести от час зимою, от в таку погоду, в такий мороз. Ремонт водопроводу. А ну скажіть мені, хто буде узимку проводити ремонт водопроводу? Але 30% від цієї суми буде перечислено фірмі, яка не відповідає ніяким критеріям. Це фірма прокладка. Це фірма, яка нічого не робить. Вони 1 700 000 гривень. Ні обладнання, ні людей. Нічого нема. Оце ось сидять селектровідділу. Да. Вони знають. 1 700 000 буде державних коштів перечислено туди, і все, і труп, і ніхто нічого робити не буде. Водночас про інфраструктуру порту ніхто не піклується. Як це так може бути, що на протязі кількох років в Южному, там корупційно, не корупційно, там я знаю, що робиться, проводять до поглиблення роботи, тратять мільярди, тратять півмільярда, а у нас не можемо провести. Я коли був членом, головою тендерного комітету цього порту, я лично Васькову сказав,
Пане Васьков, ми не можемо, у нас скоро глибини будуть нульові, у нас скоро туди не будуть ходити в порт. Він сказав, а проблема була, ми можемо отримати мін екології, отримати дозвіл на проведення днопоглиблювання. І тоді мені сказали, що треба, можна робити по-разному, можна робити по закону, це треба, значить, якийсь там час прийде, а можна робити отак от, отстігнути кошти і получиш. І нічого, ніхто нічого не зробив. До теперішнього часу пінькаси, вмісто того, щоб займатися глибинами. Ви знаєте, що в районі 3-6 причалу зробив вже глибини на метр менше. А ви знаєте, паспортних менше. А ви знаєте, що ніхто нічого з цього приводу не робить. А інвестори, дивіться, от сьогодні, от тут стоять стівідорні компанії, стівідори, які сьогодні, я коли прийшов в порт, а я прийшов в порт в цей порт, в 5-му році, в 2005 році, у нас було, вибачте, у нас було перевалено вантажів 4,5 мільйонів тонн. Сьогодні вантажів перевалюється 13,5 мільйонів, а в цьому році, може ще більше буде, може 14, це вперше. Ми кожен рок робимо. За що кого? За цих оцих от. От тут люди стоять, це стівідори. Поцікавились портовики також, чому не виконується рішення суду ще від червня цього року про поновлення на посаді начальника порту Василя Іванюка. Відповіді не було. Шановні колеги, я вас уважно всіх вислухав. Цю проблематику я знаю. Те, що робить, послухайте мене до кінця, а потім зробите свої висновки. Кожен лишиться при своїй думці. Те, що я хочу вам сказати, що робить міністерство. Як ви знаєте, ми зупинили всі тендери в адміністрації морських портів і зобов'язали їх проводити виключно через Прозоро, щоб не було зловживань, щоб не було звинувачень, чи не було якихось підстав думати про неприємні речі. По-друге, ми хочемо реформувати морську галузь, щоб ті надходження, які отримує порт, мінімум 70-80% залишалося в портах, а не так, як це зараз відбувається. Послухайте мене, будь ласка, до кінця. По адміністрації морських портів сьогодні буде внесено зміни до наказу. Ми розширяємо перевірку так само на АМПУ в Миколаївському порту. Включаємо склад комісії двох осіб від вас. Визначте кого? Від профсоюзів. Профсоюзи обов'язково. Да, від профсоюзів і ще когось, одну людину. Будь ласка, об'єктивно перевіряємо протягом тижня. Приказ на відстранення журналіста. Послухайте ще раз. Послухайте ще раз. Двох людей, включаємо склад комісії, не затягуємо ніякі січні, люті і всі інші. Протягом тижня робимо перевірку. Всі знають факти, правильно? Не треба ж нічого шукати. Будь ласка, за участю журналістів, я ж кажу, двох людей включаємо під камери, знімаємо, як де перевірка, що відбувається в порту, які рішення прийняті кадрові, інші. Але це має бути об'єктивно, без емоцій. При цьому відсторонити нинішніх керівників на термін проведення перевірки Володимир Омелян не бажає. Маємо чудову нагоду перевірити, наскільки зацікавлений міністр інфраструктури України у владнанні конфлікту між працівниками Миколаївського морського порту та їх завезеними керівниками. Пікетувальники, принаймні, не впевнені, що чиновник був щирий, тому проводили його таким чином. Днями миколаївцям знов нагадали про існування проєкту з будівництва мостового переходу через Південний Буг, так званого Японського мосту. Власне, японці і нагадали. Наше місто відвідали представники тамтешнього агентства з міжнародної співпраці, скорочено JICA. Журналістів до японських гостей не допускали, але деяка інформація в сюжеті Олени Спірюгової. Представники GICA під час зустрічі відзначили, що інвестпроєкт може включати в себе не тільки будівництво мосту, але й спорудження причалу морському порту. Пізніше можлива реалізація другого етапу проєкту – пуск через міст залізничної гілки. У зв'язку з тим, що незабаром закінчується реконструкція Бортницької станції аерації, що під Києвом, згідно з угодою між урядами України і Японії, іноземні експерти шукають наступний проєкт у рамках співпраці з нашою країною. Потенційні інвестори, крім Миколаєва, побувають також у Херсоні,
Лондоні та Одесі, зберуть інформацію і в результаті сформують рекомендацію для уряду Японії. Інвестуватимуть тільки один проєкт, який може бути і не в Миколаєві. Але якщо японська компанія обере саме наше місто, це стане позитивним сигналом і для інших інвесторів. Місто зацікавлене у тому, щоб проєкт був втілений якомога швидше, адже будівництво нового мосту надасть можливість зберегти два існуючі, що у свою чергу зніме навантаження з транспортних артерій Миколаєва. Також проєкт отримав підтримку з боку Міністерства інфраструктури України. Місія японських експертів планує сформувати рекомендації до березня 2017 року і тільки після цього надати їх урядам Японії та України. Організація роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує співпрацю із представниками малого та середнього бізнесу. Триває проєкт, в рамках якого бізнесмени діляться своїм досвідом з колегами. Подробиці в сюжеті Євгенії Голубової. Ініціатором проєкту, що дозволяє учасникам клубу директорів ділитися досвідом, є Іван Шульський. Він ставить запитання про те, як саме людина досягла своїх успіхів, з якими складностями зустрілась і як їх подолала. В рамках сьогоднішньої зустрічі я, як ведучий, буду задавати питання. З чого Олександр починав своє діло, що послужило стартовим спуском, стартовим крючком, коли він почав своє діло? Как он это делал, что позволило ему развивать его бизнес и к чему это привело. Схема обміну досвідом набула популярності вже давно, проте у нас вона з'явилась нещодавно і за деякий час швидко набула популярності. На черговому засіданні клубу основним спікером був представник роздрібного торгівельного бізнесу, який поділився з початківцями своїм успіхом та досвідом. Кожен із членів клубу ділиться своїм досвідом, що дозволяє нам лучше узнать друг от друга, потому что мы все люди занятые, часто здесь встречаемся, быстренько пообщались, какое-то мероприятие провели и разбежались, а многого друг о друге не знаем. Кто как начинал, кто чем интересовался, кто как стремился и шел к своей дороге, то есть этим надо делиться и больше узнавать друг друга. Зустрічі відвідали не тільки досвідчені керівники, а й молоді підприємці та початківці з міста і області. Адже для них такі заходи актуальні та корисні. В будь-якому випадку, будь-який опит, будь-які совети, я вважаю, що це в першу чергу вигідно і як личності, і як підприємцю. Тобто, може, хтось коли-то підкаже, який практичний опит в першу чергу необхідний. Это будет всегда, ну, практические советы будут всегда лучше, чем теоретические советы по учебнику, либо по каким-то лекциям, тренингам, школам, бизнесу и так далее. Окрім основної частини, учасники підбили підсумки попереднього засідання. Нагадаємо, що представлені проекти були запропоновані миколаївськими представниками та одеськими колегами. Я знаю, що сьогодні кипить робота, вони готують інформацію. Так скажем, открытый реестр делают для членов нашего клуба о том, какими они обладают ресурсами, чем могут делиться, какие бизнесы хотели бы вместе развивать.